Спокон віків люди розповідали легенди. Зібравши разом, змій украв їх і сховав у таємній печері. Герої легенд завмерли, історія зупинилась. Та загадкову печеру знайшов хлопчик зі своїм м'ячем. Їх місія – повернути легенди людям. Прокинувся змій, і почалася боротьба за звільнення кожної легенди. Боротьба, яка триває й досі. Ми повернемо вам всі легенди України! Привіт! Шево, пам'ятаєш річку Бистрицю Солотвинську? Так! На її берегах є стільки легенд, що ми ще багато з них не встигли визволити від змія. Тоді повертаємося туди. Ми потрапили у давню історію села Пороги, що розташоване в Богородчанському районі. А он між хатами й Бистриця тече. Просто через село. Одні пороги, а не річка. Земля тут давала хороші врожаї, сади зеленіли, худоба паслася на соковитій траві. Та в повінь усе змінювалося. А що це гудить? Шево, бігом звідси! Після дощів мирна річка ставала войовничою і змивала поля, городи і навіть хати. Бідні селяни будували дамби, копали рови, та нічого не допомагало. Усі порогівчани боялися повені. Та якось зайшов у пороги старий мольфар з Карпат. Дай Боже здоров'я, господарю! Як ви тут живете? Добре, якби не повені, річка через село тече. Немає доброго русла. Можу помогти вам. Відверну річку. Тільки дайте мені полотна на сорочку. А полотно в цей час важко було зробити. І було його дуже мало. Ледве в селі знайшли 4 шматки. Наперед, на спину і на 2 рукави. Зараз я тут напаскоджу. А чому на другий рукав нема? Не знаю, було ж. Та більше полотна ми не маємо. Ну гаразд, хай так буде. Обійшов старий мандрівник пороги з лівого боку і потекла Бистриця за ним. А далі обійшов наступне село Яблуньку з правого боку. І також відвів річку від хаток. Відвернув я річку на роки. Та через той рукав, що зник, Бистриця повернеться колись на старе русло. Тільки то буде перед кінцем світу. Часів зажили люди в селі спокійніше. Навіть хатки за рікою набудували. Коли повінь, ріка в горішньому кінці рветься на своє попереднє місце. Люди постійно укріплюють і підсипають берег у цій частині села. Бувайте здорові! До наступних легенд, наземних і підземних!